Ну, то я предлагаю ми з Яковсом підемо тест. Та я зараз йду, все. Всі прожали його? Та зараз йдем, боже, блядь, ти можеш успокоїтись трошки? Бо я вже не можу. Ну почекай, блядь. Ну йди, я запустив трансляцію, де воно? Чим мені трансу? Включи транс. Чуєш? Кому? Сані. Ти що ти?